Вогонь в Чорнобильській зоні зістався станції Янів, що поблизу Прип'ять. Нині пожежники намагаються втримати полум'я, аби воно не охопило все місто. Про це повідомив член громадської ради у Держагентстві з управління зоною відчуження Ярослав Ємельяненко. Мовляв, вогонь пройшов через так званий рудий ліс. Нині там вигорає радіоактивна трав'яна підстилка. Водночас ДСНС заспокоюють, мовляв, радіаційний фон у Києві та області залишається в нормі, а небезпеки для сховищ радіоактивних відходів від горіння немає. На місце лиха вирушила наша журналістка Вікторія Кісільова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Віко, вітаю. Розкажи, що відбувається в Чорнобильській зоні? Так, добрий день, студія, добрий день всі ті, хто нас дивляться. Наразі ми поки що не доїхали до тієї самої зони, де зараз триває пожежа, або принаймні там, де горіло. До Чорнобиля нам залишилося близько 50 кілометрів. Зараз ми в Івантові, але хочу наголосити, що от близько півгодини вже як ми їдемо, я навіть сидячи в машині і в масці, я відчуваю запах горілого. Не знаю, чи то саме з цієї точки воно доходить, чи це з іншої, бо тут також бачимо, що попалена трава. Власне, зараз пожежа вже триває близько півтора тижні. ДСНСники досі не можуть її погасити. Там залучені близько 400 осіб, переважно з них більшість – це ДСНСники, близько 100 одиниць техніки, літаки, вертоліти. Сьогодні скинуто було ними на землю більше 500 тонн води, але, власне, так і не вдалося і досі погасити. Ми їдемо, у нас вже є домовленість з представниками одного з лісництва, аби вони нам розказали, як вони це бачили на власні очі. Я думаю, в наступних випусках вже, можливо, навіть з ними включимося в прямий ефір СН і розкажемо детальніше. Ось така інформація з студії. Дуже тобі дякуємо, чекатимемо більше інформації в наступних випусках.